Mi state facendo pranzo? Sti mai nel video? Не ходишь и все, и доставляешь всем удовольствие, а вот такой. Слава, ты точно. О, вы такая точно друг, Слава. Слава, ты много связи. Там нема що снимати, що ти снимати. Ти дивиш, а ти крижний. Я і знімаю Кришну. Не, дякую. Славиш. Не, дякую. Не любите сладості, вони лучші, ніж чіп. Не, дякую. Та візьміть, серйозно. Не треба. Сладкий шарик. Він освячений. Нічого. Це від Господа. Святого? Так. Да. Дуже смачне. Значить я буду святий. Так. Да. Я б їх навіть не роздавав, вони такі класні. Просто... О, ви любите сладкий. Каже, я типа зим зараз буду святим. Фух, хоч якесь задоволення Господу доставили. О, це мега комусь. Ні, це я сам заберу. Ти хочеш нас отравити? Ні. В принципі, отравити. В принципі, правильно каже. Він з'їсть і це, отравиться буде. Тоже. Візьміть. Сладкий шарик. Не знімаю. Це вам. Сладкий шарик. Все, гарного дня. Все. Все йде. Що ти чувствуєш після цього? Екстаз. Нам сюди. А що сюди? Ну, бо ну, до машини без бистріш. Екстаз? Да. Ще радость, а ти що чувствуєш? Ну, таке страх, неловкость. Чого? Обіду. Я чувствую свободу таку, типа, як, ну, типа, так аж. Припідняло трошки. На якусь ступеньку піднявся вище, як роздав просад. Круто. Ще будеш це робити? Да. Якщо ти будеш напроти, допомагати. Ой, ну ладно, все. Так круто йти в баштанській одежі по... між людьми, що це взагалі просто. Ти такий, поняв, типу, трансцендентний такий йдеш по... поміж кармі такий, знаєш, ну, чувство таке. Звісно, повинно не грати.